хлопці можуть виразити свої, наприклад, якісь, ну, спонтанні сценки, якісь щось може бути. Звісно, сценка може не приготовлена бути, дати тему сценки. Хлопці, я кажу, біг перше, завершу, це поставити. І, ну, це так само належить до імпровізованої вати. Ніч із дітками. Що це є? Це не є ні стенки, ні спів. Це, наприклад, навіть вогонь не запалюють. Всі, наприклад, лягають на канімати, тепло, зірки. І якийсь один диктор розповідає, наприклад, якусь фантастичну історію. Це може бути навіть... Пам'ятаєте, колись був мультфільм «Острів Стербіо», але в космосі, і вони там літали на човні, там щось таке. Це може бути, але хлопці, одним словом, споглядають на зірки. Вони бачать витвір Божий, і тим самим нав'язують історію щось таке про зірки, наприклад, про якісь капітанів, що вони десь там плили, бачили, ну, по зірках орієнтувалися. Якусь історію таку заспокійну, спокійну якусь. Це так зване ніч під зірками. Для них це буде спокійно, заспокійливість. Вони дивляться на зірки, вони бачать. Я там того року був в Сасові. У нас було якраз це чування було. Я зараз тут теж буду говорити про це. Я був. Отако. Тишина, спокій. Я так сиджу, дивлюся, так дивлюся, так кричу, дивлюся на ті зірки. Боже, яка краса! Я ж такого, кажу, не бачу. Ну настільки такі яркі зірки, повністю сузір'я, скупчення ті зірки. Взагалі, я так став, Боже! І воно нав'язує якось, і воно раз для якоїсь пригоди, якоїсь історії, воно раз і до молитви нав'язує. І дійсно, ну, гарно, дійсно, людина заспокоїться, коли дивиться, бачить цей витвір Божий. Дальше кінцева кам'яна бакла або бал капітанів. О, я вже скучив. Я вже отак. Що це є? Це є повністю сценки, пісні, забави, які були найкращі на таборі. Ви їх тут ставите. Звісно, є якась певна фабула або так звана історія. Тобто того року у нас була історія день народження капітана Везерзуба. Який приходить капітан Пілат. Добрий день, братінки! Знаєте, було прикольно, гарно. І воно раз ви готуєте хлопців, щоб вони, наприклад, поставили якісь стенки, були нав'язані до якоїсь, наприклад, якщо це день народження капітана Везерзуба, це, наприклад, має бути перегляд історії його життя. Якісь пригоди, якийсь бій за кулами, піратами, всі пірати сходяться, одразу вони всі перебираються в піратів, там, наприклад, якісь костюми. Ну, тим самим така є подібна до цього. Костюмах, все, не беруть участь в цьому балі, що це для них було. Звісно, ви їм готуєте в кінці якісь частування, якісь цукерки, якісь сік, фрукти. Тим самим ви їх на кінець частуєте це.